Папуги здивували європейських учених. Науковці заявили про їхній зовсім не пташиний розум. Під час серії експериментів у піддослідних виявили приховані інтелектуальні здібності. Зокрема, у вирішенні складних завдань. В експерименті брали участь кілька какаду. Перед птахою ставили скриню із горішком всередині. Але для того, щоб отримати смаколик, потрібно було відчинити дверцята. На них було 5 різноманітних блокуючих пристроїв – гвинтик, замок, клямка. Найрозумнішим виявився какаду на прізвисько Піпін. Аби дістати горішок, йому знадобилося 2 години.